Нещодавно в Мелітопольському інституті муніципального та державного управління класичного приватного університету відбувся профорієнтаційний захід для школярів «Regional Prof Party». Участь в ньому взяли учні з Мелітополя, Мелітопольського, Приазовського, Веселівського та Якимівського районів. Ініціатором цього проєкту стала обласна служба зайнятості, а соціальними партнерами – Мелітопольський районний та міський центри зайнятості. Під час заходу учні старших класів за допомогою викладачів та студентів університету мали змогу більше дізнатися про ту чи іншу професію. Проєкт втілюється в вищому навчальному закладі вже вдруге. Начальник Запорізького обласного центру зайнятості Ірина Дуднік підкреслила, що така співпраця із університетом направлена в першу чергу на мінімізацію такого явища, як праця не за фахом. Це учбовий заклад, який сьогодні дає майстер-клас усім учбовим закладам Запорізької області. Бо ви єдині сьогодні, хто робить оце таку сьогоднішню справу. І у нас вже з вами є історія. Ми сьогодні розпочинаємо другий етап. І переконані в тому, що буде і третій, і четвертий, і п'ятий. Поки ми не доб'ємося того, щоб не 75% працювало не за фахом, а щоб взагалі таких людей не було. Щоб ту професію, яку ви отримуєте, ви обов'язково змогли застосувати на практиці. Під час профорієнтаційного заходу студенти зробили презентації деяких професій, а школярі на майстер-класах могли випробувати на собі особливості різних спеціальностей. Також було проведене експрес-тестування, яке має допомогти школярам визначитися із майбутньою професією.